Прогноз погоди на 2 жовтня. Неділя. Схід сонця 6 година 51 хвилина. Захід 18 година 30 хвилин. Місяць у Терезах, Скорпіоні. Третя місячна доба. За народним календарем 2 жовтня вшановується пам'ять мучеників Трохима, Саватія і Зосима Пустельника. З 2 жовтня проходили трохимівські вечірки, вибір наречених. На Трохима не проходить щастя мимо. Куди Трохим, туди й воно за ним. У цей день бував і перший сніг. А ось якою буде погода 2 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 жовтня 2016 року у Миколаєві та області на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Без опадів. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 58%. В Миколаєві нічна температура сягне позначки плюс 10 градусів, а в день – 22 градуси тепла. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 10-14, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 19-22 градуса вище нуля. Це був прогноз погоди. Приємних вам звісток!